Від 120 до 180 хвилин може тривати зовнішнє незалежне оцінювання. Все залежить від предмету, каже Лариса Погребняк. Сьогодні оцінювання ЗНО з хімії є середнім часовим показником. Сьогодні на базі факультету управління та економіки Хмельницького університету управління та права діти пишуть останнє зовнішнє незалежне оцінювання з хімії. У нас на базі нашого пункту тестування номер 126 здає хімію 180 чоловік. Регламент роботи тестування – 150 хвилин. За словами учасниці ЗНО зі Старокостянтинова Ульяни Ярмолюк, хвилювання щодо тестування у неї немає. Оцінюю на 200 балів, хотілося б. Ні, вчила цілий рік, а оцінюю десь 180 плюс цілий рік. Продовж 11 класу ходила до репетитора, наділася на високий бал. 17-річний учасник ЗНО зі Староконстантинова Богдан Сиротюк каже, усі правила здачі тестування знає. Потрібно, щоб вода була прозора, без етикеток, не можна проносити ніяких щитувальних пристроїв, флешок, телефонів, наушників. Данило Філіпчук із Хмельницького 11 червня травмувався під час катання на скейті. На тестування прийшов з накладеною у гіпс правою рукою. Однак це йому не завадить, оскільки він шульга, каже Данило. Хімію я обрав четвертим предметом для ЗНО лише для того, щоб вступити на медичний, або біологія, або хімія. Оцінюю знання свої я десь приблизно на десяточку, по 12-бальній системі. Так то сподіваюся, або на 180, або на 190 скласти, це все залежить від того, як в мене болить рука. Під час тестування забороняється користуватися мобільним телефоном, каже інструктор Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Світлана Войтович. А також, зайшовши в аудиторію, учень повинен скласти особисті речі в спеціально відведене місце, залишити на робочому столі лише паспорт, сертифікат, чорна ручка і вода обов'язково без наліпки. Далі об 11 годині лунає загальний дзвоник. І розпочинається проведення ЗНО. Тестування з хімії обирають ті учасники ЗНО, котрі планують вступати до медичних вузів. За словами уповноваженої особи Українського центру оцінювання якості освіти Лариси Погребняк, у вузі ЗНО обслуговують 20 старших інструкторів та інструкторів, четверо чергових і уповноважена особа. Михайло Жила, Іван Мовчан. Новини Поділля-Центр.